Більше 150 бойових машин отримали протикумулятивний захист в рамках проєктів «Народна броня» та «Народна броня-2». Наразі техніка повертається з бойового чергування. І саме екрани – найбільш пошкоджені частини. Як, власне, і замислювалося. Адже завдяки такому захисту збережені десятки, якщо не сотні життів українських бійців. Дійсно, машини повоювали, це по ним добре помітно. Екрани достатньо серйозно повріждені. Війна є війна. І тому зараз, в то час, поки, скажімо, військові можуть дозволити собі немного передихнути, у волонтерів з'явилася задача, зв'язана з тим, щоб оперативно провести ремонт, частичну заміну екранів і підготувати ці машини для несення дальнішої служби. Мінімум на 20 машинах екрани доведеться рихтувати або повністю замінювати. До того ж, з капітального ремонту надходять нові БТРи, які теж потребують захисту. Волонтери говорять, що намагаються максимально використати той метал, який вони сьогодні демонтують. Це дозволить зберегти кошти. Але частина екранів пошкоджена настільки, що може піти лише на металобрухт. Тож на ремонтні бази постійно надходять новий метал. До того ж, волонтери постійно працюють над досконаленням захисних конструкцій. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, МСН.